Співробітники департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції затримали злодії в законі 46-річного Кобу Шемазашвілі, відомого як Коба Руставський, і його ровесника Кахабера Орагвелідзе на прізвисько Тбіліський. Кобу Руставського затримали в Дарницькому районі Києва, каху на кордоні з Румунією в Чернівецькій області. Оперативники управління по протидії бандитизму департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції отримали інформацію, що в Київ приїхав злодій в законі на призвисько Коба Руставський з метою відновити свої зв'язки і контроль в кримінальному середовищі. У 2011 році Кобу Руставського вже затримували в Києві з подальшою видачею ініціатору розшуку. Провівши в іспанській в'язниці близько двох років, в листопаді 2013 року злодій у законі Коні був відпущений на свободу з 2016-го Кобу Руставського розшукують правоохоронні органи Іспанії за скоєння особливо тяжких злочинів, а саме за створення злочинної організації, замовне вбивство у Франції і зберігання майна, здобутого злочинним шляхом. Також він був так званим опікуном коронованих представників злочинного світу Іспанії. Відомо, що Коба Руставський з лютого 2016 по травень 2018 був у Вірменії. Мешкав на території Єревана, використовуючи для ідентифікації особи підроблений паспорт Аркадія Мартиросяна, громадянина України вірменського походження. Протягом року Коба Руставський, застосовуючи методи конспірації, переховувався в Дарницькому районі Києва в одному з будинків приватного сектору. З метою безпеки його завжди супроводжував охоронець. Увечері 1 березня 2020 року він був затриманий. У будинку вилучили зброю та боєприпаси, а також заготовки для підробки документів. В даний час відкрита процедура узгодження екстрадиції Шамазашвілі в Іспанію. Також 1 березня оперативники управління стратегічних розслідувань в Чернівецькій області нацполіції, спільно із співробітниками Чернівецького прикордонного загону в Путильському районі затримали ще одного злодія в законі на прізвисько Кахат Тбіліський, який незаконно намагався виїхати з країни, минаючи контрольно-пропускний пункт. Співробітники міграційної служби склали на нього адмінпротокол за порушення правил перебування на території держави. Найближчим часом буде вирішено питання про його переміщення в пункт тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Кахат Білійський оголошений в розшук у Грузії з 1998 року за вчинення розбою та умисного вбивства. Неодноразово раніше судимий, в січні 2014 року, він спробував провести в Києві так звану сходку з метою переділу сфер впливу в Україні і призначення контролерів смотрящих. Тоді його депортували з країни із забороною в'їзду протягом п'яти років. Однак, незабаром кахат Білійський знову повернувся до Києва, де виконував функції охоронця традицій кримінального середовища. У 2016-му його знову затримали з метою депортації.